Тернопільська Нива сьогодні вирушила до Миколаєва. У неділю там відбудеться календарна гра із місцевим одноіменним клубом. Наша команда поїхала не у повному складі. На поле у жовто-зеленій формі через перебір карток не вийдуть захисник Степан Гірський та півоборонець Сергій Загинайлов. З інших причин захищати кольори свого клубу не буде Ігор Мельник. Захисник Олександрія поставив мені підошву, і я з розмаху вдарив в железні шипи знизу. Ну і нога так заболіла, заморозили трошки, та й пішли на перерив. Ну після перериву трошки побалювала нога, якби. Ну вийшли і грав. Там трошки боліла, але через емоції, через все, ну якби не чувствувалось до тої болі. Ну і потім ми сіли в поїзд та й поїхали додому. І якби трошки був опухоль. Я думав, що це забій, ну, не звертався, рентген не робив, нічого. Я думав, що це забій сильний, просто нога побалювала. Я 2 дні дав паузу, не тренувався, нічого. І якби опухоль той, ну, так зійшов більш-менш. І, ну, якби готувався спокійно вже на ігру з Украгрокомом. Попри спокій футболіста перед грою з Украгрокомом, все ж не обійшлося без хірургічного втручання. Але операція відбулася вже після поєдинку, розповідає нападник Ниви. Зіграв цю ігру ще з Украгрокомом. І вже почувствував, що нога стала більше боліти і опухоль перестав проходити. І вийшло, я звернувся до лікаря в лікарню, зробили рентген, а там оказалось, що це перелом зі зміщенням. Зробили мені операцію, вставили пластину титанову в ногу. Ну нічого, відновлююся. Правда, вже в цьому році, скорше всього, не зіграю, тому що реабілітація буде проходити довше. Найближчих 3 тижні футболіст замість м'яча опановуватиме милиці. Додамо, що до завершення першого кола чемпіонату Ниві залишилося зіграти ще 4 поєдинки.